Ну і куди ж на телебаченні без спорту? Інтер завжди приділяв особливу увагу спортивним трансляціям. Наші глядачі мають змогу бачити найяскравіші боксерські поєдинки, бої Володимира Кличка тільки в нас, та дізнаватися про все найцікавіше, що відбувається у світі футболу. Деякі бої, головні боксерські змагання дивилася рекордна кількість глядачів – до 20 мільйонів. Це неймовірний показник для телебачення. Уявіть, пів країни біля телевізорів. Але Інтер бере саме так таку високу планку. Великий бокс. Це найрейтинговіше спортивне шоу на українському телебаченні. Тут завжди цікаво. Удар за ударом пропускает практически все, что выбрасывает Владимир Ляпа. Еще одно падение. И что на этот раз? Шевстанный винт. Я думаю, можно останавливать. Да, это победа. Усі найяскравіші перемоги наших елітних боксерів змогли побачити саме глядачі телеканалу «Інтер». Саме в ефірі нашого каналу запалювалися нові зірки українського боксу. Вітаємо Олександра Усика, він стає чемпіоном світу серед профі, молодчинка. Эту фразу мы ожидали услышать, и мы поздравляем всю Украину с новым чемпионом мира. Теперь у нас их два. Чемпіонські поєдинки братів Кличків – Віктора Постола, Василя Ломаченка, Олександра Усика. В ефірі «Великого боксу» – лише битви найвищого класу. У гостях у великого боксу завжди цікаво. У різні часи в студії шоу були легенди світового спорту. Брати Клички, Леннокс Льюіс, Тоні Томпсон, Василь Ломаченко та багато-багато інших. Добрий вечір телезрителям, які інтересуються спортом. Чесно говоря, я вперше на такій передачі. Аналітики після бою. Я хотел бы еще подчеркнуть и поблагодарить канал «Интер», на котором это проходит, который транслирует уже поединки братьев Кличко на протяжении многих лет. Десятки спортивных документальных фильмов про бокс, про футбол и не только. Это тоже одна из визитівок нашего канала. Завжди багато було на «Інтері» і гри номер один – футболу. Ми слідкували за битвами наших грандів. Удар по воротах і м'яч у сіті ворі! Подивіться, який розіграш кутового! І Фернандіньо забиває м'яч у ворота київського динамо! Вболівали за українські команди на Євроарені. Раділи першій перемозі української команди в Єврокубках після здобуття незалежності. Із захопленням слідкували за домашнім Євро-2012. Смакували перемоги над грандами світового футболу. Згадати є що. Стільки яскравих емоцій та перемог. Спорт посідає особливе місце в ефірі «Ранку з Інтером». Наприклад, цього літа ми вболівали за українську збірну на Євро-2016 у Франції. Наша знімальна група побувала у всіх 10 містах, що приймали чемпіонат. Українські спортсмени – часті гості в студії «Ранку з Інтером». Розказують про все, що залишається за кадром.
Оля, во время боя вы очень эмоциональная. Давайте вот несколько фрагментов посмотрим. Но это еще такая психологическая вот атака на противника. Есть такое? Ну, я еще как бы нормально. Бывает еще похуже люди, поэтому у меня еще не такой звонкий голос, как у некоторых бывает. Звісно, спорт на Інтері буде й надалі. Попереду ще багато цікавого. Поєдинки наших чемпіонів із боксу, нові документальні фільми, свіжі матеріали наших журналістів та ексклюзивні інтерв'ю найкращих українських спортсменів. Не пропустіть! Усе це лише на Інтері.